я алкоголік. У цій програмі я 6 років, а не п'ю 3. Це моторошно і дивно. Я ще не бачив таких трупів. Будемо працювати цілодобово через жорстоке вбивство, що сталося в місті. Тож не покладай на мене багато надій. На тебе у нас взагалі мало надій. Сліди від укусів величезні, так само, як відбитки лап. Це ок. А може і переверти? Ні, краще я проясню ситуацію. Перевертнів насправді просто не існує. Наш убивця – чоловік. Я його знайду і я його вб'ю. Я віддам у руки правосуддя. У нас є привід вважати, що монстр знову з'явиться сьогодні. Та я не прошу вас молитися, бо ще юристи не схвалять. Де ти був? Де ти був? Що? Та не говоріть усі одночасно! Кажучи, що це вовк. Ні, це людина. Мені хоч колись повірять. Але... Роби свою роботу! Я благаю! Хочеш бути шерифом? То поводься як шериф. Little Red Riding Hood, though everything